Я нагадаю, скайпом до нас долучився виконавчий директор Асоціації газоводобувних компаній України Артем Петренко. Вітаю вас, пане Артеме. Доброго ранку. Отже, ми почнемо з того, що уряд обіцяє приплив інвестицій у галузі нафтогазовидобування. Сьогодні є очевидна необхідність все ж таки посилити роботу в цьому напрямку. Однак зараз у нас обсяги видобування падають. Укргазвидобування січня до вересня 2021 року видобуло трохи більше 10 мільярдів кубометрів. Це на майже 5% менше проти аналогічного періоду 2020 року. Спочатку розберемося в причинах. Чому? На жаль, минулий рік він був дуже складним для нафтогазовидобувного сектору по всьому світу. Пандемія COVID-19 та рекордне падіння цін на природний газ призвели до того, що компанії як в Україні, так і в всьому світі дуже сильно скоротили свої інвестиції в сектор. В результаті, як в Україні, так і в усьому світі, ми зафіксували зниження показників видобутку газу. Так, зокрема, найбільші видобувні країни Європи, такі як Нідерланди, як Велика Британія, так Норвегія, вони також, на жаль, знизили показники видобутку природного газу. Водночас в Україні ми маємо свої позитивні новини з точки зору видобутку нафти і газу. Зокрема, приватні газовидобувні компанії завдяки значним інвестиціям минулих років, вони з року в рік нарощують газовидобуток, збільшивши його за останні 4 роки більше ніж на 20%. І цього року ми прогнозуємо, що приватні газовидобувні компанії видобудуть 5 мільярдів метрів кубічних газу, що стане абсолютним рекордом і складе більше ніж 26% всього українського газовиду. Давайте ще поговоримо про інвестиції. Отже, наступного року у нафтогазову галузь України, за попередніми даними, інвестують майже 2 мільярди гривень. Ці кошти направлені на дві угоди про розподіл продукції за ділянками – Грунівська та Охтирська. Це вуглеводні ділянки. Відомо, що раніше угоди про розподіл продукції підписали щодо двох нафтогазових дільниць – Грунівської та Охтирської. Отже, інвестиції обіцяють наступного року, але якщо говорити так, знаєте, за фактом, коли може стартувати видобування вуглеводнів? Так, угоди про розподіл продукції – це складний комплексний механізм, який передбачає залучення інвестицій на великі нафтогазові проекти. За цими угодами компанії мають певний програму робіт, тобто роботи, які мають провести на ділянках, та гарантували обсяг інвестицій в розробку цих ділянок. Наразі, на відміну, особливість якраз цих механізмів в тому, що компанії, вони видобуваючи в наступних етапах продукцію, частину з неї вони віддають державі. Відповідно, наразі ми бачимо та розуміємо інформацію щодо гарантованих обсягів інвестицій протягом наступних 5 років. І ми розуміємо, що за умови геологічного успіху та пробурених свердловин компанії зможуть ефективно приступити до видобутку. Ви говорите про те, що частину віддають державі. Яка це саме частина і чи це такий єдиний зиск для держави і наскільки він вагомий? Для держави розвиток таких великих проєктів має однозначно позитивні сторони, зокрема збільшення показників видобутку газу, звичайно, це забезпечення енергетичної безпеки. Окрім того, позитивом є те, що частину продукції інвестор надає державі, яка може бути використана. Наразі ми розуміємо, що природний газ та забезпечення природним газом є, звичайно, показником енергетичної безпеки. Окрім того, звичайно, це створення нових робочих місць та вкладення коштів в індустрію, що в результаті матиме наслідком збільшення показників видобутку та сплати податків, як в державний, так і місцеві бюджети. Ще давайте далі поговоримо про такі подібні угоди щодо розподілу продукції. Зокрема, наприкінці 2020-го, початок 2021 року, вперше, за останні, я зазначу, 9 років, було підписано угоди про розподіл продукції. Було укладено з 5 компаніями щодо 8 ділянок. Такі угоди, зокрема, Україна підписала 2 контракти щодо видобутку вуглеводнів на суму 1,5 мільярда гривень. Зокрема, Міненерго, нідерландська компанія, підписали 2 угоди на розподіл вуглеводнів. Засновниками нідерландської компанії є компанії з країн Чехії та Словаччини. І ці угоди дозволять компанії займатися пошуком та видобуванням вуглеводнів. Як ви оцінюєте факт, як на мене, з огляду, якщо ми бачимо, що за останні 9 років було підписано стільки угод, то як ви відноситесь до такого факту раптового масового підписання таких угод і на які результати і коли? Тут головне, мені здається, також варто очікувати.
Так, загалом за останні два роки український уряд підписав 10 угод про розподіл продукції як з українськими, так і з іноземними інвесторами. Загальний обсяг гарантованих інвестицій протягом перших 5 років складає майже 500 мільйонів доларів США. Ті кошти, які інвестори зобов'язалися вкласти в розробку цих ділянок надр. Однозначно, укладення таких угод є позитивним сигналом для України та свідчить про те, що наша держава, вона може працювати над залученням великих інвестицій в нафтогазовидобувний сектор. Як я зазначав, угоди про розподіл продукції – це робота над великими, дуже складними та комплексними проектами. Тому, звичайно, залучення великих інвесторів в розробку ділянок надр та збільшення видобутку газу є ключовим для забезпечення енергетичної безпеки України. Угу. Далі в наступному запитанні, тут я буду вас уточнювати. От у січні 2021 року Держгеонадро видало Нафтогазу без аукціону 20 спецдозволів терміном на 30 років на видобуток нафти та газу на шелфі Чорного моря саме. От ці дозволи отримали приватні чи державні компанії, чи вже використовуються ці дозволи, адже також ми знаємо про такий термін, як сплячі дозволи. За рішенням уряду Держгеонадра надали національній акціонерній компанії «Нафтогаз України» спеціальні дозволи на розробку шельфу Чорного моря. На підставі публічної інформації наразі ці ділянки розробляються НАК «Нафтогаз України», та навесні цього року компанія анонсувала, що вона підписала угоди щодо проведення розвідувальних робіт на цих ділянках надр. За результатами проведення розвідувальних робіт та аналізу відповідної отриманої інформації, «Нафтогаз» озвучував про необхідність залучення великих міжнародних інвесторів на розробку цих ділянок надр. Адже видобуток на шельфі Чорного моря – це надзвичайно складні та дорогі проекти, які передбачають залучення великих інвестицій. Водночас хотів би зазначити, що досвід наших країн-сусідів, такі як Румунія та Туреччина, однозначно демонструє, що шельф Чорного моря має величезний потенціал для збільшення показників видобутку. Ще про розвиток показників видобутку саме. От місяць тому очільник НАК «Нафтогазу» Юрій Вітренко, він заявив, що Україна має неабиякий потенціал у нафтовидобувній сфері. За словами пана Вітренка, він хоче значно наростити обсяги видобутку нафти всередині країни і на максимум використати цей потенціал. Якщо ми згадаємо, то в планах також, які озвучував пан Вітренко, було за 10 років збільшити видобуток нафти на чи не вдвічі, навіть трошки більше, ніж вдвічі, ніж зараз ми видобуваємо. Отже, на практиці цей процес можна вважати таким, що він вже зрушив з місця, з урахуванням того, принаймні, от про що ми зараз вже з вами проговорили. За останні 10 років, на жаль, Україна значно знизила показники видобутки нафти більше ніж в 2 рази. І видобутком нафти в Україні в першу чергу займається державна компанія «Укрнафта» та приватні нафтогазовидобувні компанії. Але тепер є плани навпаки за 10 років збільшити в 2 рази видобуток. Так, ми зі свого боку однозначно підтримуємо такі заяви та ініціативи, тому що для розуміння всіх, за останні 5 років наша держава імпортувала нафти та нафтопродуктів на суму більше ніж 35 мільярдів доларів США. Для порівняння, це фактично показники дохідної частини державного бюджету за цей рік. Відповідно, збільшення показників нафти – це ключова задача держави, яка має бути для забезпечення безпеки. Для цього, однозначно, компаніям, які здійснюють видобуток нафти, мають бути запроваджені стимули для нових інвестицій якраз в цю сферу, зокрема для буріння нових свердловин по аналогії з тими стимулами, які наразі запроваджені для видобутку природного газу. Ну і що можна говорити про практику? Саме практично вже щось рухається з місця? Ви говорите, необхідно великі інвестиції. Чи вже вони йдуть в цей напрямок? От що ми можемо сказати з практичних питань? Наразі ціни на вуглеводні, вони мотивують компанії вкладати кошти в сектор. Якщо ми кажемо про видобуток нафти, то приватні нафтогазовидобувні компанії, вони здійснюють буріння нових нафтових свердловин. І, зокрема, державна компанія «Укрнафта» цього року, вона також розпочала буріння нової нафтової свердловини вперше за 3 роки. Тобто, фактично, це свідчить про потенціал та можливість нарощення видобутку.
Але, повторюся, для збільшення видобутку важливим є запровадження стимулів для компаній, які вкладають кошти в цей сектор. Зрозуміло. Пане Артеме, от в умовах дефіциту та дороговизни блакитного палива, чому Україна не згадає про свої запаси з того ж сланцевого газу? От за оцінками експертів, я зазначу, Україна посідає третє місце у Європі за розвіданими запасами сланцевого газу після Польщі і Франції. І загальні обсяги технічно-видобувних ресурсів сланцевого газу на території України складають більше 3,5 трильйонів кубічних метрів. На двох найбільших родовищах – це Юзівському у Донецькій і Харківській областях та Олеській площі на Західній Україні. Там зосереджено приблизно трохи більше 1 трильйона кубічних метрів. Отже, чи можна використовувати ці можливості? Одразу хотів би зазначити, що в Україні ніколи не видобувався, не видобувається та поки не планується видобувати сланцевий газ. Чому? Юзівська площа, Юзівське родовище наразі знаходиться в користуванні національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», де вони планують видобувати традиційний природний газ. На наше переконання, Україна, вона в трійці лідерів на європейському континенті з точки зору гарантованих запасів традиційного природного газу, тому ми впевнені, що Україна має сконцентруватися на ефективній розробці цих покладів для збільшення показників видобутку та, звичайно, забезпечення безпеки, споживання газу та захисту нашої держави від різноманітних економічних потрясінь. Ви говорите, пане Артеме, має сконцентруватися, але чому досі ніяких кроків не відбувалося в цьому напрямку? Наразі, повторюсь, ми бачимо позитивні тренди щодо видобутку природного газу приватними газовидобувними компаніями. Державні компанії наразі працюють над тим, щоб зупинити падіння, стабілізувати видобуток та наростити його протягом наступних періодів. Сподіваємося, що сприятливі ціни та відсутність будь-яких потрясінь або невикористання неринкових методів, вони допоможуть все ж таки запобігти таким потрясінням, адже газовидобувна галузь, вона є надзвичайно ризикованою, вона є надзвичайно капіталоємною, і для того, щоб видобувати газ, треба постійно вкладати значні великі кошти. Звичайно, якісь потрясіння чи зміни правил, вони негативно впливають на інвестиційні показники України. Угу. Дуже вам дякую, пане Артеме, за роз'яснення цієї теми, за ваші відповіді. Я нагадаю, наш гість – це Артем Петренко, виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України. Отже, залишайтеся надалі з нами, не перемикайтеся.